Головну міську ялинку, яка, нагадаємо, цьогоріч є живою і росте біля пам'ятника Данилу Галицькому, планують запалити 24 грудня, напередодні католицького Різдва. Відтак, за словами мера міста Сергія Надала, у Тернополі буде два місця, де відбуватимуться новорічні святкування. Майдан Волі та театральна площа, де встановлять традиційну шопку і дідуха. В цей день зробимо урочисте освячення однієї шопки, яка буде знаходитися на театральному майдані, а також освячення шопки, яка буде знаходитися біля поруч з пам'ятником Данила Галицького. І запалення вогнів ялинок. Я в минулому році сказав, що час міняти сумну шопку загальноміську. Ну і подивимося, поміняли ми фігури, наряди. А от ялинок в інших мікрорайонах міста, каже Сергій Надал, скоріш за все не буде, хіба що з ініціативи самих мешканців.